Перехід на безготівкову систему оплати в громадському транспорті міста йде на повну силу. Проте не усі перевізники все ж погоджуються встановлювати в маршрутних автобусах валідатори. І це не єдині проблеми транспортних підприємств, які активно обговорювали на засіданні виконкому Луцькради. Попри те, що з 11 грудня у транспорті Луцька можна буде розрахуватись лише за допомогою е-картки, переходити на електронну систему оплати поспішають не всі перевізники. Директор підприємства АТП номер 1 Едуард Семчук заявив, що не готовий працювати з безготівковою системою оплати. Дивлячись на розрахунки ці всі, я просто не бачу себе в цій схемі, тому що, скажімо, виростуть при тарифі 6 гривень, це буде абсолютно збиткова робота для всього підприємства, абсолютно. Втім, представники керівництва міськради зазначили, хто з перевізників не погодиться на нові умови оплати, на луцьких маршрутах не працюватиме. Нерозуміння того, чому зараз не встановлюються валідатори окремими перевізниками, не кучуючи окремими перевізниками, для мене просто досить дивно. Через те, що ми тут хочемо зараз якраз вивести той баланс оптимальний, для того, щоб і маршрути були оптимально збалансовані, можливо, навіть змінюючи схему руху, можливо, навіть, напевно, в майбутньому на якісь нові умови, на якісь інші розрахунки виходити. На жаль, на даний момент від АТП-1 пропозицій таких не надходило, і відмова від валідації призведе до того, що в подальшому більш всього ще буде розвивано договори з такими перевізниками. Обговорили і відмову АТП номер 1 від маршруту номер 14, за словами Едуарда Семчука, буцімто тому, що він збитковий, їздить забагато пільговиків. Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт наголосив, інформація про збитковість окремих маршрутів є перебільшеною. Я не вважаю, що вони не прибуткові. Це просто маршрути, які на сьогоднішній день, можливо, не дають понад прибутки, до яких звикли деякі наші перевізники. Ну, треба розуміти, що десь понад прибутки, десь просто ви заробляєте гроші. Ну, але говорити про збиткові маршрути, я не уявляю такого. Інший перевізник, директор підприємства «Луцьке АТП» 10701, пояснив, що відмовився від 47-го і 23-го маршрутів теж через нерентабельність. Однак Сергій Дьомін нагадав, що в підприємства лишається ще три маршрути – 3-й, 9-й, 26-й А. А також запевнив, що погодився на перемовини щодо встановлення системи електронної оплати за проїзд. Каже, саму ідею підтримує, але хоче змінити деякі нюанси. З самого початку ми підтримували запровадження цієї системи. І розбіжності у нас виникають не сьогодні і раніше, ми про це спілкуємося вже більше як півроку, не через запровадження системи, а через наслідки для перевізника. У нас на сьогодні суттєві розбіжності, як бачить влада, наслідки запровадження для перевізників, фінансові, перш за все, наслідки, і наше бачення системи, чи наслідки для перевізника, запровадження цієї системи. На сьогодні, шукаючи хоч якийсь вихід з того, тому що ми бажаємо в цій системі працювати, вона єдина перспективна, об'єктивна. Представники влади наголосили, було вже достатньо часу, щоб внести всі пропозиції, тож підприємцям варто поспішити з прийняттям рішення. До наступного засідання виконкому у грудні перевізники ще мають час подумати, чи будуть вони співпрацювати з міськрадою та встановлювати в транспорті валідатори. Обговорили і недоліки програми МАК. Нині є проблеми з відстежуванням руху транспорту чи не на всіх маршрутах. Окремі водії, ймовірно, просто вимикають системи GPS-навігації. За офіційною інформацією, 12-14 автобусів окремих перевізників щодня не відображаються в системі моніторингу, а дотримання графіка руху, згідно зі звітами перевізників, виконується лише на 70-80%. Втім, представники влади переконують, із запровадженням електронної системи оплати проїзду відстежувати рух транспорту буде простіше. Наголошують, з новою системою в перевізників зникнуть і розмови про буцімто прибуткові та неприбуткові маршрути, адже на черзі і монетизація пільг за проїзд у громадському транспорті, яку планують запровадити на всеукраїнському рівні вже найближчим часом. Віра Шевчук, Вадим Демчук для новин на часі.